це потрібно відкривати, тому що і підприємцям потрібно заробляти якусь копійку. Все-таки вже пройшло майже 3 місяці. Тобто потрібно це робити потрохи? Звичайно. Я негативно ставлю того, що вони забороняють відкривати. Вважаю, що все правильно, просто знову ж таки з дотриманням дистанції і всіх заходів. Ну тобто я вважаю, що так. Добре, що відкривається все, просто щоб було дотримання. Я противниця, що так скоро відкрили навіть базари, тому що люди, знаєте, сиділи, а тепер рванули. І я вдома сиджу, я пенсіонерка. Я вважаю, це якщо люди будуть відноситися до карантину нормально, отак виходити на вулицю. Я йду після вчора в магазин, та жінка йде без маски, каже, а що там маска, вже коронавірусу нема цілий місяць. Я кажу, слухайте, ви собі від своєї дороги, я маю свою, при собі маю свою, як, по-русски мені вже думку. Свою думку. Кажу, маєте свою, кажу, то що ви мене цей, будете мені казати? До ринки не варто, а кав'ярні варто. Навірно, погано. Чому? Заразу не пропаде, бо лікарства не буде. То ви вважаєте, що ще зарано відкривати такі заклади? Воно потрібне, але... Але не зараз. Хочу ставитись до цих послаблень, що були в Тернополі з 11 травня. Відкриття ринків, маркетів, кав'ярень. Негатив. Чому? Ну, щоб не було більшої захворюваності. Як вважаєте, поспішили з цим? Захворювання зменшиться, на даний час зменшення захворювання немає. А якщо буде стабілізація, тоді, можливо, можна думати.